Минулої доби, 28 листопада, ворог більшість обстрілів знову зосередив на Маріупольському напрямку. Російсько-окупаційні війська стріляли з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, озброєння БМП по Красногорівці, Широкиному, Старогнатівці, Мар'їнці та Лаківці. По Новотроїцькому, Гнутому і Мар'їнці вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку російсько-окупаційний контингент з мінометів, озброєння БМП, гранатометів, зенітних установок та інших видів озброєння обстрілював Кримське. Також під обстріли потрапили Новоолександрівка і Новозванівка. По станиці Луганській вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів різних систем, БМП, стрілецької зброї окупанти вели вогонь по наших позиціях поблизу Авдіївки та Луганського. Загалом за добу відбулося 38 обстрілів.